як пролетіла куля поряд, вони розуміють, що за ними спостерігають. І Вагнер присутній, ми його помічаємо, але і багато тих, хто з регулярної армії. Наші шоломи, бронежилети в нашому камуфляжі, це навіть і піксель, і мультикам. Тобто вони не гребують такими речами, як зняти з когось і одягнути. Рухаються правильно, рухаються скритно, і це не та навала, яка раніше була, просто вперед і вперед. Є ціль. І ти в неї випустив. Зараз ми говоримо з снайпером бригади «Богуна», з псевдопрокурором. Вітаю вас. Доброго дня. Скільки днів тому ви були крайній раз на Бахмуті? Дві доби. Дві доби? Так. Як правило, скільки триває ваша зміна, коли ви заходите в місто? Від трьох днів до... До тижня. До тижня? Так. Ну, тиждень це виглядає дуже багато, враховуючи інтенсивність бойових дій і обстрілів там. А час уже по-іншому біжить там. По-іншому? Так. А як ви сприймаєте взагалі? Ви розподіляєте день, ніч, умовно кажучи, вдалий день, невдалий? І взагалі, що для вас вдалий день на Бахмуті, як це виглядає? Ну, вдалий день – це коли ти зміг зробити результат. Невдалий, коли ти декілька годин, майже 12 годин лежиш і жодної цілі не бачиш. Але він з іншої сторони невдалий, тому що ти повернувся. Ну так, да. Кожна поїздка, з якої ви повертаєтесь, з побратимом живим неушкодженим, вона вже може вважати невдалою, за великим рахунком. Як довго снайперський розрахунок професійний може стримувати наступ на напрямі? Як довго це може відбуватися? І взагалі, наскільки противник психологічно боїться того, що коли вони бачать, що їхні, скажімо так, сокамірники, як їх називають там по-іншому, не знаю, падають, от, наскільки їх це зупиняє? Це може зупинити на декілька годин. Тому що кожен постріл, який проходить навіть повз, він, якщо він зупинив одного, чи навіть ти зробив промах, вони почули, як пролетіла куля поряд, вони розуміють, що за ними спостерігають. Тому потрібно міняти їм тактику, міняти маршрути. Через те це навіть один снайпер може зупинити рух групи на декілька годин. На якій максимальній відстані вам вдалося зробити прицільний постріл? Півтора кілометра. Півтора кілометра? Так. Це виглядає вражаюче. І це було зимою чи весною? Так. Можна сказати, що зима. Зима? Навіть зараз важко сказати, що наступила весна. Нещодавно ну, тільки сніг. За погодніми умовами я з вами абсолютно згоден. До того ми бачили, як Вагнера, ну, от, зокрема на Красній Горі, взагалі працювали без броні, для того, щоб нести з собою максимум БК. Що зараз відбувається? Чи має противник на собі засоби захисту? Має засоби захисту, причому я наблюдав наші засоби захисту. Наші? Так. Наші шоломи. Бронежилети в нашому камуфляжі, це навіть і піксель, і мультикам. Тобто вони не гребують такими речами, як зняти з когось і одягнути. Вони це роблять тому, що просто це одяг зручніший, чи це з метою введення в оману? Можливо, і те, і інше, через те, що наші засоби захисту набагато кращі, ніж їхні. І введення в оману – це теж тактика їхня, яку вони постійно використовують. Що противник використовує для того, щоб віднайти ваші позиції снайперські? Що у них є? Та банально просто спостереження. Тобто, якщо пішла інформація, що там працює снайпер, то
вони будуть використовувати будь-які засоби, артилерія, танки, навіть просто важкі кулемети, коли просто викошується той сектор, звідки бився вогонь. Навряд чи вони точно побачили, звідки був здійснений постріл, але та територія, вона просто закидається. По нам нещодавно і птурами працювали, і добре, що промахнулися. 4 птура пройшло поряд будинком. Ми фартові. Наскільки активно противник в самому місті використовує дрони? І чи буває таке, що вони постійно знаходяться в повітрі? Постійно дрони знаходяться в повітрі, і важко навіть самому зрозуміти, чи це дрон наш, чи дрон противника, через те, що саме в Бахмуті дуже багато підрозділів, і зв'язок з ними не завжди є нормальним. Тому будь-який дрон, який знаходиться в повітрі, ми його розцінюємо як ворожий і намагаємося уникнути фотографування нас саме в цьому місці. А вам доводилось збивати дрони, до речі, з снайперських гнітів? Особисто ні, але був присутній, коли збивалося, і саме тут нещодавно. І наскільки ефективна снайперка взагалі проти БПЛА? Ну, я б не сказав, що це ефективна зброя для того, щоб збити безпілотник. Але можливо. Як зараз помінявся склад російських військ на Бахмуті, якщо ми говоримо про приблизне співвідношення найманці Вагнера і російські регуляри? Можливо, це 50 на 50. Тобто і Вагнер присутній, ми його помічаємо, але і багато тих, хто з регулярної армії. А регулярна армія – це все-таки кадрові російські військові, чи так звані оці мобіки, яких називають, без особливого досвіду? Чи все ж таки там досвідчені? Навряд чи я б назвав це мобіками, через те, що рухаються правильно, рухаються скритно. І це не та навала, яка раніше була, просто вперед і вперед. Це все-таки люди навчені. Можливо, якщо це і мобіки, то навчали їх дуже добре. Російські снайпери. Окрема тема. Ми чуємо, знаєте, такі різні розмови. Тут, там, самі одного разу потрапили під снайперський вогонь. Нас просто дивом врятувало на Куп'янську тоді з нашими побратимами. Чи вам доводилось стикатися з російськими візові? Доводилося, але їхня робота не була така ефективна, якщо я з вами розмовляю. Ну, це зрозуміло. А можливо, ви чули по перехопленнях, коли цих росіян, ваших колег, називаємо так умовно, знімали, звідки вони були? Ну, як правило, кажуть, що серед них багато представників так званих національних республік. Якути, башкіри і подібне. Чи такої статистики немає? Такої статистики немає, і мені здається, що ввести її, мабуть, це буде не точно. Так що людина, яка хоче навчитися цьому, має до цього хист, вона навчиться. А її національна приналежність це вже інше. Згодом. Більшість людей задають абсолютно, можливо, наївні питання, але я все одно це питання поставлю. Як пролежати снайперу, не рухаючись протягом 12 годин, коли вам хочеться почухати носа? Ну, я кажу буквально те, що люди питають. Потрібно виконати свої потреби природні, поїсти, попити і інше. Як витримати? Це вже, мабуть, якісь внутрішнє своє, коли ти стаєш схожим на ту саму ящерку, яка застигає. На ту змію просто ти лежиш і ти відволікаєшся. Ти не має часу думати про те, що ти хочеш, через те, що в тебе є сектор, ти його спостерігаєш. Єдине, що ти можеш зробити, це на декілька секунд відволіктись від прицілу, щоб подивитися очима без прицілу в сектор. Все. До війни. Чи ви дивились якісь фільми про снайперів? Ну, їх є декілька, починаючи від найбільш відомого фільму «Снайпер», який так і називається американською, закінчуючи «Ворог у воріт», де розповідається, ну, трошки перекручена, прикрашена версія
радянського снайпера Василя Зайцева і його дуелі з неіснуючим майором Вермахту. Ну, цієї дуелі ніколи насправді не було. Ну, такий вимисел. Приглядав постійно, але сказати, що я був захоплений цим фільмом, ні. Це зовсім інша робота. Наскільки фільми взагалі про снайперів реально відрізняються від того, що є в житті? Ну, абсолютно інша річ. Все інше? Все по-іншому. Перше, ти бачишся з іншими очима, по-друге, ти жива людина, ти переживаєш якісь емоції. Це не та картинка, яка особливо дуелі снайперів, це взагалі якийсь нонсенс, як на мене. Якщо тебе помітив снайпер, тобі потрібно змінити позицію. Вступати з ним в дуель, ну, ти будеш набагато ефективніше, якщо ти будеш знищувати цілі підходящі. У тебе є координати, якщо ти його засік, запросити ти артилерії і все. Знову ж таки, можливо, наївне запитання. Чи відчуваєте ви емоції, коли ви спускаєте гачок і ви бачите, що ваша ціль уражена? Емоції приходять пізніше. Пізніше? Там ти намагаєшся більше від них відволіктись. Є ціль, і ти в неї випустив. Тобто в момент, коли ви бачите потрапляння, ви нічого не відчуваєте? Просто. Ні. Як футболіст не біжу до глядачів і не махаю руками. Коли приходять емоції? Емоції приходять, коли ти знімаєшся, коли ти обдумуєшся, коли ти ділишся зі своїми побратимами. І тоді ти відчуваєш якісь там емоційне піднесення. Тільки тоді. Це особисто в мене. Про саперів кажуть, що сапер помиляється двічі. Перший раз, коли обирає професію, другий раз, коли він робить помилку в своїй роботі. А якби рік тому, коли ви зробили свій нинішній професійний вибір, ви мали можливість собі сказати, щоб ви сказали, ти все правильно робиш, чи, можливо, не треба тобі цим займатися? Все правильно. Все правильно. Тобто шкодувати немає за чим? Ні, навіть коли я собі пішов, запитання були, для чого. Я відчуваю себе тут корисніше, ніж дивно. Ніж дивно. Ну що, тоді, я не знаю, а що кажуть снайпери? Чи є якесь побажання таке забобонне в такому випадку? Що кажуть снайпери, щоб все було добре? Чи нічого не кажуть? Нічого не кажуть. Вони в основному мовчать. А коли повертаєтесь з завдання, є якийсь ритуал, там, умовно кажучи, випити, я не знаю, кави, чи там щось сказати, якусь магічну фразу, що все, ми вийшли, я не знаю, що завгодно? Ну, особисто в мене немає, просто видихнути, відпочити, поспати. Поспати. Подивитись кіно, ні? Ні. Чи почитати? Ні, музика. Музика. О, ну тоді музика. Я сподіваюся, я нічого секретного не питаю. Які ваші смаки в музиці, що ви слухаєте? Не знаю, мені зараз подобається нова українська музика, яка більше українізована. І мені здається, вона саме з війною вийшла, як на якийсь більший рівень. Хоча трішки вже набридло маніпулювання війною, але все одно цікавіше стало. А є якийсь улюблений трек чи виконавець, що подобається? Ну, зараз, мабуть, із професією пов'язано Артем Ловік «Снайпери». Це просто те, що якось близько. Дякую.